я очікую, що нас нарешті приймуть вже в НАТО. Ну, якби не то, що приймуть, але підпишуть там хоча б якісь документи, що там, в майбутньому ми будемо членом НАТО. Ну, я сподіваюся, що нам дадуть насправді більше, мабуть, зброї, якось більше хоча б відреагують на те, що відбувається в нашій країні, тому що, на жаль, мені не сподобалась дуже ситуація з Каховською АЕС, ГЕС, тому що на неї насправді ніяк майже не відреагували. І це дуже важко на це дивитись, тому що багато людей загинуло насправді і багато чого постраждало. Тож це несправедливо. З їх сторони навіть несправедливо, тому що такі жахіття відбуваються в нашій країні, а вони просто на це, можна сказати, закривають очі. Я бажаю, щоб Україна вступила все-таки в НАТО. Багато країн підтримало це рішення. Сподіваюсь, Зеленський поїде і там всім покаже. Ніяких нас не візьмуть все одно, поки йде війна. Чому? Ну, тому що ніхто не хоче брати на це відповідальність в плані тому, що воююча країна буде в НАТО. Тобто НАТО прийдеться тоді вже напряму воювати з Росією.